был. Дальше, дальше, Насильно людей нашей церкви выволакивали с храма, спиливали замки, приходили люди в камуфляжах, балаклавах, с нашивками радикальных организаций и избивали наших верующих, наших священников. И таким образом уже около полусотни храмов захвачено и передано так называемому Киевскому патриархату. Рассказываю сказки Филарет и Макарий. Действие Константинопольского патриархата нанесет непоправимый вред всему мировому православию, а не только Русской Православной Церкви. Потому что это легализация раскола, и это грубое вторжение в дела другой поместной православной церкви. Українське православ'я виходить з підпорядкування Москви, воно буде підпорядковуватись в рамках міжнародної релігійної церковної православної юрисдикції Вселенському патріарху, а не Московському патріарху. І з точки зору великої геополітики, стосунків з Росією, це означає відрив України від так званого «руського міра» і означає також те, що зменшується, суттєво, якісно зменшується залежність України в духовному, релігійному вимірі від Росії. Давайте, ми теж нічого. Він хоче встановити тут поряд біля цієї будівлі. Московський патріархат має доволі таке уявне відношення взагалі до релігії і до віри. Тому що ми бачимо, що навпаки це є як засіб пропаганди від нашого ворога, від Росії. Очень много приверженцев как раз истинно канонического православия, поэтому просто так сказать, что едьте там в Россию, никто так не сможет сказать. Поэтому будет противостояние, будут люди отстаивать свои интересы. Церкву.
Спасителю наш. Москва хоче, щоб було протистояння. Я тут камеру говорю. Да. Щоб було протистояння. Ми, українці, не хочемо, щоб було протистояння. Тому що не хочемо давати приводу для втручання іззовні в наші українські справи. Я должен был выйти из этой структуры. Но что я и сделал. Находиться в Московском патриархате – это принимать участие в убийстве украинцев. Потому что, знаете, не только отвечает тот, кто нажимает на курок, а тот, кто дает автомат, и тот, кто благословляет нажать на курок.